У Запоріжжі триває підготовка до чергового фестивалю «Гармонія сердець», під час якого вихованці дитячих будинків виступатимуть із професійними артистами. Протягом 3 місяців понад 50 дітей з 10 інтернатних закладів міста та області готували творчі номери, аби продемонструвати свій талант. У нас буде гурт НЗК, це учасники проєкту X-Factor, які зараз набирають свою популярність, та ведучі Андрій Доменський та Лариса Сергіївна Хапуга. Вони будуть вести фестиваль разом з дітьми із інтернатів. Наші волонтери знаходили дуже багато партнерів, спонсорів, дуже багато буде подарунків. Це будуть і солодощі, і канцтовари, і новорічні іграшки. Фестиваль «Гармонія сердець» проводиться за підтримки громадської організації «Запоріжжя платформа спільних дій» та конкурсу соціальних ініціатив «Ми – це місто». Участь в конкурсі допоможе дітям не тільки повірити в себе, а й знайти батьків. Відбудеться це свято вже 1 грудня о 13:00 в обласній філармонії. Для дітей, які перебувають в інтернатних закладах, це соціалізація, це розвиток, це знайомства нові, це побачення. І саме головне, чим відрізняється він від будь-яких міських заходів, це не разовий вихід на сцену, це ретельна праця протягом 2 місяців. Ми зрозуміли, що глядачам це цікаво теж. Ну і головне, що це популяризація сімейних форм виховання, тому що саме після того фестивалю деякі діти потрапили до прийомних родин, тобто вони у нас потрапили до сімейних форм виховання.